Цьогоріч українські школи починають працювати за новими санітарними нормами. Допомагають в дотриманні високих стандартів чистоти і бізнес-компанії. Усі цими днями доброчинці передали чергову партію миючих засобів одній з сільських шкіл на Київщині. Сьогодні питання чистоти і гігієни актуальні як ніколи, тому ми вирішили підтримати українські школи і надати річний запас продукції «Містер Пропер» для українських шкіл. І Мар'янівська загальноосвітня школа – одна із 110 школ в Україні, які ми передаємо річний запас миючих засобів для прибирання. 90 кілограм – це немало засобів, і ми їх будемо використовувати. Доброчинна акція відбувається в партнерстві з благодійним фондом «Карітас». Наші фахівці спільно з органами місцевої влади опрацювали потребу навчальних закладів у миючих засобах і були обрані ті школи, які на сьогоднішній момент мають найбільшу у цьому потребу. Більше 100 шкіл у різних куточках України. Кожна школа отримає пам'ятну табличку, яка нагадуватиме про співпрацю. Організатори вірять, що ця ініціатива допоможе українським школам відповідати високим санітарним нормам та забезпечити належну безпеку школярів.